Вітаю, друзі, у звичний час. На Першому міському програма «Інтерв'ю дня». Мене звати Олександр Хрищенко. Сьогодні піде мова про організацію, яка називається Ukrainian Bike Family, про захід, який називається White Stones Trail 2021. Це змагання, це, можна сказати, біг, легка атлетика за здоровий спосіб життя. Про все це ми поговоримо з гостем нашої студії. Це Денис Дубов, голова такої велородини, велоспільноти Ukrainian Bike Family, або скорочено UBF. Вітаю вас. Вітаю. Денисе, дякую за те, що прийшли, дякую за те, що відгукнулися. Давайте спершу, от Україна починає оговтатися від карантину, від цих обмежень карантинних, вже потроху повертається до звичного життя, як і, в принципі, увесь світ. Як ви виходили з такого, скажімо так, стану цього карантину, так, як ви потрошку-потрошку вже оговталися і повернулися до звичних там тренувань? Ну, насправді дуже важко. Дуже важко, тому що ми півтора роки нічого не робили. Не тільки через карантин, хоча це була основна така перепона нам. І після півтора року нічого не роблення у нас вийшло так, що починати нові заходи, нові там трейли, марафони, бігові, вело. Нам приходиться в умовах не такі, як були в 2019 році, а в значно важчих умовах. Тобто, наприклад, у нас люди, які раніше реєструвалися на змагання, зараз не реєструються, бо бояться, що можуть там відмінити змагання. Там. Ну, багато прецедентів по Україні було, коли відміняли змагання і не повертали людям гроші організатори. Я розумію організаторів, тому що, наприклад, можливо, було все закуплене там уже для марафону. Але люди теж, людей розуміють, що вони витрачають гроші і взагалі не отримують нічого. Тому ми поставили собі за мету зробити цей трейл, незважаючи ні на що. І ми цієї мети досягли насправді. Хоча було менше людей, ніж останній рік, тобто в 2019 році ми проводили аналогічний трейл, і тоді було близько 450 осіб. Зараз ми трохи не дотягнули до 300. Як думаєте, з чим пов'язано те, що так все-таки чисельність зменшилася? Ну, те, що я вже озвучив, то що люди бояться, що може бути відміна, це перший варіант. Ну, точно, одна з причин. Причин багато, ще така причина, що нам довелося підняти стартові внески, тому що у нас, на жаль, не було генеральних партнерів цього разу. Тобто, якщо там раніше у нас був генеральний партнер, зараз нема взагалі. І ну, тобто, все ці затрати, всі, майже всі, лягли на плечі учасників. Це дуже недешево зробити такий, тобто, великий захід. Це не комерційний захід, так, з метою там заробити собі, так? Це все ж таки для людей. Ну, в першу чергу для людей. І коли у нас був генеральний партнер, у нас були найнижчі стартові в Україні, там біля 150 гривень. І це смішний, це чисто символічно, на якісь незаплановані розходи, а витрати. Зараз так. Довелося більше, тому що хоча б купити цей захід, тому що ну, важко починати в таких умовах і ще й без партнерів. Але ми впоралися і треба зараз розрахуватися з ворогами. Будемо дякувати нашим волонтерам, якимось чином закатаємо їм вечірку, якщо все вийде у нас. Ну, у нас було більше 50 волонтерів, які працювали на старті, на фініші і на контрольних пунктах. Ну, людям сподобалось. Це найголовніше. Дениса, от ви сказали, що найнижчі були раніше так ціни, так от 150 стартовий так внесок. А якщо в порівнянні з іншими містами, приблизно які там цифри? Ну, дивіться, от ми, як я рахував бюджет, є така українська трейлова ліга UTEL. Вони роблять дуже круті трейли, там Карпатія, Burning Heads, Ice Trail. В них стартові внески в цього разу були десь гривень там на приблизно на 200 більше, ніж у нас, якщо так брати, так? На людини. Більше, тобто ми намагалися як можна менше зробити внески. Є дешевше трейли, але ми ж хочемо, ну, ми робимо гарні трейли. Яка головна мета, так, от трейл?
Ми говоримо за головна мета долучити людей до спорту і подарувати їм і вже тим людям, які долучені, позитивні враження, емоції. Одна ще така є мета — популяризувати наше місто Кривий Ріг, тому що у нас, я бачу, і не тільки я бачу, величезний потенціал як туризму індустріального, так і таких спортивних заходів, бо у нас дуже незвичний ландшафт, особливо для степової України. Це взагалі нонсенс такий, що у нас тут гори посеред степів, як кажуть, як там, підводна лодка в степах України, от приблизно це у нас так само, тільки з горами. Ну, і людям подобається. Вони біжать за емоціями. Я уболтав кілька велосипедистів, які ніколи не бігали трейли. Вони приїхали з Нікополя. Вони були дуже вражені. Вони кажуть, це дуже круто. Таке відчуття, що ти в якійсь комп'ютерній грі знаходишся. Дуже цікаво. Пообіцяли, що будуть і наступного разу також. Сказав, що ми ж будемо ще два трейли робити, сказав, будуть на всіх, будемо на всіх. Ну, насправді ми намагаємося робити круті маршрути і намагаємося тримати планку якості з організацією трейлу. У нас були дуже круті медалі фінішерів. Я вважаю, що це одні з найкрутіших медалей в Україні були, що ми робили. У нас був дуже гарний стартове містечко для трейлів. Ми там робили певну шоу-програму, навіть там, ну, у нас. В общем, робили максимум, що ми можемо зробити для трейлів. Ну, наприклад, якщо брати звичайний марафон, який бігається асфальтом, його простіше організувати в плані тому, що там не треба бігти, там робити розмітку траси, підготовлювати трасу. Тут все це налажується, і витрати на це налажуються. Тобто це ж певні витрати. Плюс асфальтні марафони бігає більше людей. Тобто вони, знаєте, як кажуть, оптом дешевше, да? Тобто там, якщо робити асфальтний марафон, можна ціну скидувати і брати вже кількістю людей, щоб виходити там в певні межі заплановані. Зараз на трейлах такого не виходить, тому трейли, якщо брати порівняно з асфальтними марафонами, то вони значно дорожче виходить на одну людину стартові внески. Ну, хоча є дуже круті марафони, де стартові внески починаються від тисячі гривень і вище. Ну, тобто, вони там трохи інші моменти, там круте стартове містечко, шоу-програма, там підтримка, перекриття вулиць. Ну, тобто, це геть два різних заходи, хоча і той біг. Але суть дуже-дуже різна, і в статті витрат теж дуже-дуже різні. Тому, так, певна є схожість, але і дуже різна. Зрозумів. Денисе, от це вже другий такий, ну, якщо порівняння з 19-м роком, захід White третій був. Це вже був третій. Третій. А головна особливість, я так розумію, це ландшафтний дизайн, тобто ландшафтні краєвиди. Так. Ну, тобто White, він у нас іде вздовж Карачунівського водосховища. Так. Там дуже гарно, всі там були бачать, там вздовж водоспаду, який зараз у нас зробили зі шлюзу. Там йде вздовж долини річки Інгулець, низом по течії, точніше проти течії, потім верхом там такі схили, кам'яністі підйоми, спуски, ліс, звичайно, Карачунівський. Це дуже-дуже круто, насправді, там балки, підйоми, спуски. У нас був 200-метровий брід по воді, тобто люди брели в воді по коліна, а інколи і по пояс. Нічого собі. Ну, це, як, знаєте, 200 метрів. В екстремальних ситуаціях. Ну, такий він екстремальний. Він трейл — це справжній такий. Це вже більш такий емоції. Екстремальний. Люди дуже вражені. На жаль, от у нас така, може це і не на жаль, може це і в плюс пішло, що у нас дощ, сонце, зелень дуже-дуже швидко росте. Тому у нас місцями трохи знищило розмітку, але додало певного шарму і важкості через погоду. Тобто люди вже прийшлось бігти їм через ці зарощі.
Хоча там раніше, там, наприклад, автівка проїжджала, а зараз неможливо пройти боком, щоб не обдертися. Це, щоб ви розуміли, що зараз виходить на Карачанах в деяких моментах. Такі місця були, ну, траплялися. Так, так? Четвертий теж, 4 тижні йде дощ, кожен день. Ну, може, там десь день-два було, що взагалі без дощів, але дощ, а потім сонце. Дощ, сонце. Це найгарніші умови для росту рослин. Ну, ви розумієте, це там настільки все позаростало. Як джунглі криворізькі. Криворізькі джунглі, так. Там зараз дуже цікаво. Ну, а ми ж сказали, будемо робити, незважаючи не на все. Ми зробили, незважаючи не на все. Болото, яке там зараз, лужі, багнюка, воно тільки додало шарму і певного драйву і екстриму цього трейлу. А от вже нафінішували, прибігали так на фініш, вже забруднені люди. Звісно, так, звісно. Там у нас відчували, стояло... що пройшли повну дистанцію. Так, там у нас вони грязні-грязнючі прибігали, але у нас, по-перше, це озеро в гранітному кар'єрі. По-друге, у нас там стояла водовозка, нам польову кухню Інституту розвитку міста з танковою частиною 17 пригнали. Це завдяки ним, да. І цю кухню притягнула водовозка. З нею, в неї було багато води, і там ми зробили такий імпровізований душ. Люди милися, або хто хотів, і що, кажу, ось тут усе душ під водовозом, а отам воно ванна, внизу кар'єра. Так що вибирайте. А можна і там, і там. Можна і там, і там. Багато хто так, до речі, робить. Так. Давайте про дистанції. От у мене є інформація 46, 23 кілометра, 11,7, 4,6, 2,3. Так, тобто від найменшого до найбільшого. Дивіться, у нас трохи 2,3, 4,6 перетворились просто на 2 і на 4, тому що ми перенесли місце старту. Ми спочатку збиралися на Карчунах стартувати, щоб там зробити нічний такий кемпінг, певну шоу-програму, але дощі нам це завадили. Тому ми переїхали на старе місце, це гранітний кар'єр, мені насправді воно ще більше подобається. Але кемпінг, це все прийшлося прибирати. І трохи змінилися короткі дистанції. Було, вони там зменшились приблизно на 300 метрів. Ну і всі інші дистанції залишились такі, як і були. Тобто це 11,7 і 23,46 кілометрів. Денисе, перша частина швидко промайнула нашого ефіру, навіть вже більше. Ще є цікава тема, це... про те, що Ukrainian Bike Family, так, разом з однодумцями, також велоспільнотою, зустрічали лідера відомого гурту Sky, нашого українського Олега Собчука, на велосипедах ви це робили, я подивився вашу сторінку Facebook, потім був концерт. Я хочу, щоб наші телеглядачі це розуміли. Зараз я пропоную вам, шановні телеглядачі, подивитися на свої екрани і якраз таки переглянути, про що ми говоримо з Денисом, і будемо говорити в наступні там 5-10 хвилин, після чого ми продовжимо тему. Давайте подивимося разом, як зустрічали лідера гурту, фронтмена Олега Собчука. Ну ось так фронтмен гурту Sky
побував у Кривому Розі. А от у Дениса хочу запитати, що це за такий цікавий маршрут, так через Кривий Ріг обрав Олег Собчук. І що ви зустрічали, розкажіть враження і, власне, про це все. Олег Собчук їде зараз Україною, туром незалежний, тобто це незалежний від наркотиків, алкоголю, це за здоровий спосіб життя. І він дає безкоштовні концерти в тих містах, де, ну, які він відвідує. Сама ізюмінка цього процесу – це те, що він, родзинка, пробачаюсь, їде велосипедом. Тобто між містами він рухається на велосипеді. Дізналися ми про це якраз в пік нашої трейлу. Тобто це у нас було трохи невчасно, ми дізналися, якби трошки раніше, ми ще б, можливо, круче б зробили захід. Але вже там в понеділок, вівторок ми намагалися вийти на менеджерів Олега, ми з ними зв'язалися, дізналися, коли він точно виїжджає з Дніпра, коли він приїжджає сюди. І вони теж там казали, давайте зустрічайте. В общем, ми організували нашу велодвижуху і зустріли його десь приблизно за 45-50 кілометрів від міста, це за Софіївкою, якщо від нас виїхати, а якщо з Дніпра, то перед Софіївкою. У нас там був певний такий кейтеринг, ми поставили палатку залізної сотні, це ж наш веломарафон, поставили там яблука, банани, апельсини, і навіть у нас таке певне нітро було, приїхала людина з молоком, а в нас горох був, ми це зробили, це горох набрали. Я, до речі, слухав, як він сам коментував, знімав, каже, українське криворізьке нітро, так, молоко з горохом, надасть сил. І взяли і бумажку, написали нітро, ну, по приколу, ну, поржали. Зустріли його там, а потім вже перед містом теж його зустрічав так подібний кейтеринг, а також у нас був такий бусик з Максимом Трофімовим, це був його бус, в ньому обладнане таке, ну, музикальне, і цей бус зробив нам музикальний супровід по місту, і Макс Трофімов робив через мікрофон повідомлення про те, що об'яло, так. Да, хто це, що це, про цей заїзд розповідав, про Незалежний, про Олега Собчука, про гурт Sky, під пісні Sky, і про те, що в 19.00 буде безкоштовний концерт. Ну і ще, звісно, дуже велика вдяка, що приїхала патрульна поліція на велосипедах, це було насправді дуже круто. Підстрахували все-таки такі... Так, вони молодці. Вони молодці, вони підстрахували. Ми не знали, скільки буде людей зустрічати Олега. Це могло бути 3 людини, а могло бути 300 людей. Так. Розумієте? Ну... Денисе, а для нього це був сюрприз, чи все ж таки його попередили менеджери? Ну, тому що він міг їхати і просто побачити, що хтось там з великами стоїть. Для нього це був сюрприз. Кромці. Ми лише сказали, що ми зустрічаємо перед Софіївкою, але його... Там не зустрічали там з таким з палатками, з поліцією, з музикальним супроводом, з фотографами, з кореспондентами. Ну, тобто його просто цивільна спільнота зустрічала. Було приємно. Так, а ми його трошки так більш обгрейжено вже зустріли. Ще у нас там була певна задумка, на жаль, ми і не встигли її виконати, але ми залишимо на майбутнє. Так? На майбутнє, так. Це вона стосується Олега Собчука? Так, Олега Собчука. Ми його будемо проводжати 19 числа. Він зранку буде стартувати з Кривого Рога на Кропивницький. Тобто, якщо будуть бажання в когось з велоспільноти, приєднуйтесь. Час буде вказано в мене на сторінці та на сторінці Ukrainian Bike Family, велоклуб UBF. Ну, дуже, знаєте, так сталося, що його нема тут, так? І такий момент можна було з перших вуст попитати. Ну, це таке, він втомлений з дороги, я розумію, що важко було його все-таки до студії. Він зараз в Києві, в них сьогодні концерт, він сів на бусик і поїхав відразу після нашого концерту з Кривого Рогу до Києва. І має приїхати в Кривий Ріг і зранку 19 числа стартувати. Ну, я зрозумів, як продовжувати, так? Продовжувати, так. Цей веломаршрут, веломарафон. Угу. Але насправді от дійсно заслуговує на велику повагу. Людина безкоштовно, так, така відома і дає концерти, і ми бачимо, немало людей прийшли. Ми дуже приємно вражені від спілкування з Олегом. Він досить просто себе поводив в спілкуванні, в нього немає, як кажуть, зіркової хвороби. Відразу всім сказав, на ти зі мною розмовляєте. Ну і
В принципі, дуже позитивне, класне, добре враження. А ще він тулить як німий. І багато з наших просто не змогли тримати його темп і відстали, коли його супроводжували. Ну тоді так, це є плюси. Денисе, дякую, ефірний час завершився наш. На цьому будемо три крапочки ставити. Наступні будуть трейли, наступні заходи, організовані UBF. Обов'язково ми тут зустрінемось і поспілкуємось. Добре. Шановні дякую. Глядачі, програма «Інтерв'ю дня» на цьому добігає кінця. Для вас працював Олександр Хрищенко. Спілкувалися ми з головою громадської організації Ukrainian Bike Family або по-простому вело української родини. На цьому ставимо три крапки. Дякую вам за увагу і на все добре вам.